Серія післяматчевих пенальті у матчі однієї восьмої фіналу меморіалу пам'яті Олега Костєва і Віталія Пукая. І першими повз ворота прибуває представник іванківців. Це третій номер Павло Мотус на воротах у ПАК ТСІВІ Ігор Стефанишин. Сьогодні він святкує день народження. Валерій Горда проти Миколи Дрожжі у першому міні-двобої. Уже факти сіві, скажімо так, в атаці. Валерій Горда. І забиває Валерій Горда 1-0 на користь команди факти сіві. Другим пробиває тут Іван Бабич за іванківці. Ну, в Єврокубках, пригадую, останні сезони так трапилося, що, як правило, вигравала команда, яка першою була в рахунку. Забиває і зрівнює рахунок Іван Бабич. 1-1, а до м'яча підходить Дмитро Мельничук, колишній гравець Буковини, який закінчив кар'єру дуже швидко в складі головної команди краю, одружившись і виїхавши в Росію, а оцієї зими він повернувся додому. Дмитро Мельничук і в руки Микола Дрожжа зіграв, вгадав напрям польоту м'яча і вирівнює шанси. Ну ось після двох ударів 1-1 Юрій Антонюк встановлює м'яч на точку. Юрій Антонюк проти Ігоря Стефанишина. І забиває Юрій Антонюк, чітко в кут виводить вперед іванківці. Це третя серія, тобто треті удари. Олег Кіцен за факти сіві і Микола Дрожжа на воротах. Звісно, що за іванківці. Кіцен забиває в самий куточок і Микола Дрожжа знову угадує напрям польоту м'яча, але цього разу він не встиг його зачепити, зафіксувати. Макс Максимюк встановлює м'яч на точку. Макс Максимюк, Ігор Стефанишин. Близько до Стефанишина пробив Максимюк, але невідпорно. Вперед виводить знову з команду іванківців. Це вже четверті удари. Тобто 3-2, так розумію, рахунок. Наскільки, якщо я не збився з рахунку, і Намєсніков, Костянтин Намєсніков встановлює м'яч, а Микола Дрожжа так підійшов до м'яча, на це такі собі забубони. Намєсніков рятує. Ну і тепер дуже-дуже близький іванківці до того, щоб вийти до чвертьфіналу. Тобто зараз, якщо забиває наступний гравець, а наступний гравець це Анатолій Максимчук, який, в принципі, дуже досвідчений, і він може зараз вивести команду іванківців до чвертьфіналу. Його удар може принести цю путівку. Анатолій Максимчук проти Ігоря Стефанишина. Стійка пролонговує шанси, все-таки собі подарунок Стефанишину на день народження, пролонговує шанси фактів. Зараз є шанс вирівняти Дрожжа, там підійшов так до м'яча, а Купріч каже, ну можеш віддати потримати м'яч, якщо хочеш, з твої забубони. Сергій Купріч проти Миколи Дрожжі. Купріч Дрожжа забиває, чіпляє м'яч Дрожжа, але забиває все-таки Купріч і Чорний. Ну, якщо я не збився з рахунку, зараз п'ятий удар, так, Сергій Чорний, рахунок рівний, Сергій Чорний проти Ігоря Стефанишина. П'ятий удар за іванківці, досвідчений Сергій Чорний. Повз ворота пробиває Сергій Чорний і Андрій Руснак. Зараз в його ногах доля цього поєдинку. На ці секунди, скажімо так, знову Дрожжа підходить до м'яча. Це його традиційна така, ну, ритуал такий, скажімо так. Андрій Руснак проти Миколи Дрожжі. П'ятий удар. Забиває Андрій Руснак і виводить команду факти CV
до чвертьфіналу меморіалу пам'яті Олега Костєва і Віталія Пукая. Ну і можна посилувати навіть камеру, так? Це дружині, напевно. Ну і що, Стефанишин тут іменинник, йому так сталося, суперники зробили трішки подарунки в стійку і повз ворота. Ну і ось воно, підкидають, вирішили підкинути. Тобто такий подарунок зробила команда «Факти» свій Ігорю Стефанишину до дня народження. Головне, щоб стійка з'явилася. Ну і ми вітаємо Ігоря Стефанишина з днем народження. Ігоре, вітаємо. І які емоції наприкінці пропустили? Дуже важкий день народження. З емоцій. Дякую, пацани, що подарували. Прийняли подарунок. Так. Вітаємо. Вітаємо і подальших успіхів. Можливо, капітан ще щось скаже. Володимире, що це за експерименти були? На останніх секундах пропускаєтеся? Ну це домашня заготовка. Спеціально скільки глядачів прийшло, щоб інтрига якась була, щоб на наші ігри люди ходили. Так виграли 2-1 не цікаво. Так 2-2, інтрига, 15, забили, не забили, штанга, перекладина. Все нормально. Вітаємо, успіхів у наступних матчах.